Після майже місячної паузи БК «Кривбас» входить у повноцінний ігровий ритм. Вчора у Кривому Розі пройшло обласне дербі. Гості з Дніпра провели вдалу першу половину. Без особливого форсування подій вони здобули комфортну перевагу плюс 11. Господарі без бою не здалися та після великої перерви спробували повернути у протистояння інтригу. Криворіжці додали у швидкості та відіграли 5 очок відставання. Вирішальна 10-хвилинка зберегла статус-кво. Влучний триочковий Артамонова наприкінці гри, здавалося, міг стати стартом фінального штурму. Проте дніпряни вдало відзахищалися та поїхали з Кривого Рогу зі щитом. Грали не так агресивно, як звичайно граємо. Проігрували якісь моменти, поборолися. Я не знаю, але проігрували багато моментів, на яких ми працювали і виконували в ітогі. Сьогодні була хороша атмосфера в залі, приїхали наші болельщики, ваші болельщики хорошо підтримували, тому така атмосфера повинна бути кожну гру, я думаю, і тоді рівень буде підніматися. Олег Гендриксон, Олексій Правицький. Це «Один спорт».